Так, покажу зараз, як справно має працювати радіометр СРП-68-01. Стара модифікація, отут з кнопкою, а не з регулятором. От так, вимкну. От я підняв від блока живлення постійного струму 13,5 вольт. Подав сюди постійний струм, вам зараз покажу. У мене розібрано, от плата. От сфокусував. Плюс знаходиться з цієї сторони до мене, мінус туди. От перевертаюсь таким чином. От. Дивимось на екран. Вмикаю BAT режим. Цей неважливо, як зараз встановлений. Показує рівень зарядки батареї. От 13,5 вольта, показує майже на 30. От, якщо я буду регулювати напругу на вході, от зменшую, стрілка падає. Збільшую, збільшується. От на 30 це 13,5 вольт. Ідеально, щоб він працював. 9 батареїк по 1,5 вольт послідовно. Далі наступний режим 2,5 секунд швидкість реакції. І зверху вже розміреність. Так. 30 мікроген, 100 на шкалі, 300, 1000, давайте 3000 поставимо. От наш блок детектування в розібраному вигляді. Як бачите, світло не проходить до ПО, не заважає. Кристал я забрав, він не потрібен для тесту, тому що прилад реагує на світло. І неважливо, чи воно йде з кристала, чи... От, дивіться, я відкриваю. І стрілка зрушується, тому що світло від сонця попадає на ФЕО. От я відкриваю, закриваю, падає, відкриваю, дивіться, це зараз 3000 мікрорентген, от відкриваю ще, от. І закрив повністю майже. Бачите, фон впав. Відкриваю, зараз буде зашкалювати. Тут вже видно ФЕО. Ну і от. Росте, ще відкриваю. Так, ну от, реагуємо. Все чудово. Далі, в режимі 5 оновлюється раз в 5 секунд, просто те саме все. І режим останній 5В ставить стрілку посередині, але і саме поверхній шкалі, там де 20, 40, 60, 80, 100. На 50 вона стоїть ідеально. Посередині це означає, що прилад ідеально справно працює. Не по нижній шкалі, по верхній, рівно посередині. Ось цей режим 5В має бути. Ось цей має реагувати на світло, цей показує стан батареї. Ось цей прилад ідеально працює. От, можна в мінімальному режимі також покажу, як на світло реагує. От, поставив 30 мікрорентген. От, дивіться на стрілку. От, за шкал пішов. От я дістаю, от світло попало, закриваю, ось так. Знову зараз відкриваю, оп, відкрив, світло пустив. Без
все закрив, і от фон падає. Можна, до речі, так, от просто відкриваю. Світло всередину пускаю зараз. І дивиться на стрілку. От, як бачите, відкрив. Світло попало всередині. Поки зараз тут закриваю. Переключу мінімальний режим. От. Зразу за шкаф, як бачите. Відкрив пакет, зразу був за шкаф. От закрив світло. Зараз трошки привідкрию. Оп, зразу миттєвий за шкаф на цьому піддіапазоні, бо дуже чутливо. Це і тридцятка. Тут всього 100 імпульсів в секунду і зразу за шкаф. Давайте поставлю на 3000, це 10 тисяч імпульсів в секунду. Подивимося, як реагує. От, відкриваю. От. ФЕО повністю відкрите, ще не реагує. От видно ФЕО. Зменшимо діапазон. Ну, от пішов за шкал. Видно, ще відходить трошки ФЕО, тому не зразу зреагувало контакт ФЕО. Відходить, от я від'єдно вимкну. Живлення вибило. Зараз розкручу, покажу, як тут всередині. Так легко дістається. Ну все. Ну, от в розібраному все вигляді, кому цікаво. Ось так виглядає. Кромперметр, навушники, кнопка, два потенціометри зсередини, два галетні переключателі ззовні, дві плати всередині. Ну і блок детектування. От платка на вході, трансформатор. Дві плати помножувача, розподілювач напруги, далі йде ФЕО і кристал. Все, більше нічого нема. Це все СРП 68.01.